Шановні здобувачі, кафедра суспільних наук пропонує вам вивчення вибіркової дисципліни «Імідж фармацевта». Цей курс допоможе ознайомитися з феноменом іміджу, розібратися у його сутності, осягнути методи конструювання власного іміджу як майбутніх фармацевтів. «Пізнай самого себе», – так говорили античні мудреці. Ви вже обрали свій професійний шлях. Тепер справа – стати висококваліфікованими спеціалістами, які вміють вдало презентувати себе під час кар'єрного зростання та фармацевтичної діяльності. Імідж особистості – властивість не вроджена, а набута, створена нею у процесі життя і унікальних соціальних взаємодій. Отримані знання під час вивчення дисципліни «Імідж фармацевта» допоможуть вам налагодити позитивну комунікацію, вдало представити свої зовнішні характеристики, досягнути багатогранності своєї особистості. До зустрічі на кафедрі суспільних наук!